про склади пізніше, тим паче, що от у нас які дві зміни, дві національно-збірних зміни, дві потужних зміни. Вони покликані на дуже якісне підсилення гри, оскільки виходить капітан команди Руслан Ротані. Євген Коноплянка виходить, лідер дніпропетровців, футболісти, які грали проти іспанців, а Коноплянка ще, крім того, провів частину поєдинку вчора проти збірної Латвії. Безпрецедентний випадок для українського футболу, але реалії ми вже їх проговорили, я думаю, ви прекрасно знаєте. Так і сталося, що наступний день після матчу національної збірної поєдинок внутрішніх змагань, поєдинок національного чемпіонату. І безперечно, Євген Коноплянка, який вчора грав за збірну, а сьогодні грає за свій клуб, він запам'ятає, напевно, цей вихід на заміну.